Нетригодня стало і екстрене засідання лідерів фракцій у парламенті. Чому політики вирішили зібратися в суботу вранці? Та чи не стоїть на кону питання повного локдауну в країні, оскільки саме так востаннє зустрічалися навесні перед оголошенням загальнонаціонального карантину. Біля Верховної Ради зранку на народних депутатів чатував Руслан Смищук. Він про все розкаже докладніше. На рандеву до спікера парламенту поспішають голови фракцій. Попри суботу і карантин вихідного дня, зібратися в стінах Ради політики вирішили з самого ранку. Найкраще поступив Дмитро Разумков. Він нас всіх скликав, потім сказав, ну я онлайн. Ось, а ви тут. Чому вирішили зустрітися саме у вихідний? Востаннє такі збори були навесні, напередодні запровадження в країні тотального локдауну. Але сьогодні депутати заспокоюють, жорсткого карантину, принаймні, найближчими днями не буде. Того, що блок локдаун спрацював, потрібно часу від 15 днів мінімум до 3 тижнів, для того, щоб це дійсно був відчутний якийсь ефект по зниженню. Але станом на зараз в нас достатньо койко-місць і немає зараз ніяких передумов для негайного введення локдауну. Тож кажуть, усе набагато простіше. Сьогоднішня зустріч присвячена порядку денному на наступний сесійний тиждень. Він передостанній цього року і питань надважливих до ухвалення багато. Це і бюджети, і електронні декларації, підтримка ФОПів і призначення нового директора НАБУ. Та порадившись 2 години, депутати вирішили, розглядати головний фінансовий документ країни наступного тижня не будуть. Не готові ані урядовці, ані парламентарії. До того ж, багато депутатів ще не вилікувалися від коронавірусу. Насправді обговорювався бюджет. Бюджету не буде на наступному тижні, виглядає так. Буде 10 днів дотримане по вивченню. Напевно, буде або позачергове засідання на через тиждень, тобто 7 грудня, якщо не помиляюсь, або у нас буде додані пленарні дні. Така можливість теж обговорювалась, тобто, щоб парламент працював 2-3 тижні поспіль. На жаль, хворіють не тільки народні депутати, а багато співробітників апарату Верховної Ради, біля 50 людей, і це люди, які прямо задіяні в організації роботи Верховної Ради. Єдине питання, з якого парламентарії дійшли згоди – підтримання бізнесу. Найближчими днями Рада проголосує за механізм відшкодування збитків від карантинних заходів. Практично всі згодні з тим, що треба підтримувати бізнес, і тут, напевно, буде позиція більш-менш узгоджена, але коштів дуже мало. Скоріше за все, ми підтримуємо цей законопроект, але будемо вимагати, щоб дали більше коштів для підтримки бізнесу. Коштів надзвичайно мало, всього лише 15 мільярдів на всі програми, які заплановані. Тож з понеділка в Раді розпочнеться законотворчий марафон. Об 11-й депутати зберуться на Погоджувальну раду, а вже у вівторок голосуватимуть під куполом. Руслан Смищук, Дмитро Курченко. Подробиці телеканал «Інтер».